2 гривні 64 копійки замість 4 гривень 32 копійок за кіловат. 50% встановитиме пільговий тариф для споживачів, котрі обігрівають свої помешкання за допомогою електроенергії. За умови, що протягом опалювального періоду споживання в будинку чи квартирі, обладнаних виключно електроприладами в установленому порядку, та до 2 тисяч кіловат на місяць. Але тут є також специфікація цього споживання. Тобто цей тариф буде ділитися в залежності від обсягів споживання. Тобто цей період з 1 жовтня по 30 квітня 2025 року, якщо споживач за місяць спожив більше 2000 кВт-годин в місяць, то, наприклад, 2001 кВт-годину, то весь обсяг буде порахований не по зниженій ціні, а буде порахований по 4 гривні 32 копійки. Тобто вони їм дозволили пільговий тариф встановили, але в залежності від обсягів споживання. А 2000 кВт по 2,64. Тобто в місяць буде йти такий тариф встановлюватися в залежності від обсягів споживання такою установкою. До 25-го року, 30 квітня 2025 року включно. Майже 6 тисяч абонентів Закарпаття Енергосбуту вже мають статус такого споживача. Аби скористатися пільговим тарифом, треба подбати про встановлення у помешканні електроопалювальних приладів належним чином. Уряд визначив алгоритм дій для побутових споживачів для підтвердження цього. Розробити проект, яким передбачити перелік опалювального обладнання, наприклад, там електричний котел, електричні панелі, теплові насоси, електричні кабелі, що монтуються там стаціонарні конструкції, наприклад, ці теплі підлоги. Ці всі електричні конвектори, котли, вони мають бути відповідати державним стандартам, мають бути з заводського виготовлення. Розробити проект на всю загальну площу. І після того, як вони зробили цей проект, побутовому споживачу необхідно внести зміни у технічний паспорт на свій об'єкт. Проєкт, що міститиме зміни, можна замовити у будь-якій ліцензованій організації, яка на цьому спеціалізується. Після звернутися до свого оператора розподілу, каже Іван Плиска із заявою встановленого взірця. На Закарпатті це Закарпаття Обленерго. Вона є встановленого зірця, вона буде розміщена на нашому сайті. На нашому сайті також буде розміщений чіткий алгоритм, у якому там буде розписано практично все по пунктах, що необхідно зробити побутовому споживачу. Він пише заяву, додає проект, технічний паспорт на об'єкт, і ми будемо вносити зміни в паспорт точки розподілу цього споживача. Після внесення змін в паспорт точки розподілу він буде мати змогу отримувати цей занижений тариф. Варто додати, діятиме щодо цієї ціни знижка в розмірі 50% нічний тариф завдяки зонному обліку для тих споживачів, у яких встановлені диференційовані прилади обліку. Є можливість з 1 жовтня по 30 квітня це тариф на електроопалення. При цьому в нічні години з 23 години вечора до 7 ранку діє нічний тариф, як воно й було, воно так само діє й тут. Побутові споживачі, які мають тариф на електроопалення, тобто вони обладнають свої опалювальні установки електроопалювальними приладами, мають право, вони отримують знижену ціну з 1 жовтня по 30 квітня. Це 2000 кВт ліміт по 2,64 плюс в нічний період часу з 23 години вечора по 7 ранку будуть мати можливість отримати нічний тариф ще 50% від вартості. Тож, якщо перенести використання електроенергії на ніч, то можна споживати її за ціною гривня 32 копійки за кіловат. Проте варто слідкувати, аби не вийти за межі 2000 кВт за місяць. Тоді доведеться платити по повній, а це вже інший порядок цифр – 4 гривні 32 копійки за кіловат.